Доброго всім дня. Сьогодні в нас 1 числа і пора вивозити бджоли з зимівника. Ми вчора один тучок вивезли вночі, а сьогодні ще треба мені було 2 тучки підготувати, снігу трошки відсунути, і сьогодні будемо також вивозити, певно, сьогодні і завтра, напевно. Буду бачити. Трохи сніг цього року не розтопився, і знову треба було використовувати техніку, щоб прогортати сніг. Зараз покажу, як я підготував тучок. Тут майже багато не було снігу, але трошки було на дорозі. Як бачите, то так замерзло, що нічого не бере. Не можна було здерти. Але тут я можу проїхати. Трошки прогорнули тут так, щоб можна було заїхати. Ну, минулого року в цей час, як ми вивозили бджоли, то більше було снігу. Цього року тут мало що було, але трохи було. Я повністю все розчистив, щоб було місце. Як заїхати, розвернутися. Це дуже гарний точок, як бачите. Повністю навколо є паркан, обгороджено. А тут колись худоба була. Вітер захисний, дерева від вітру. Супер тучок. Ну, я поїхав на ще один тучок. І будемо бачити, яка там ситуація. Сьогодні вечором не буде, але завтра вечором я буду їхати перевозити решту бджіл. Так що до побачення, до нових зустрічей.